Ця пісня точно про Володимира. Він брав участь у подіях Революції Гідності. У 14-му році вийшов на Євромайдан у Дніпрі. Каже, щороку вшановував пам'ять тих, хто віддав життя за Україну. Щоб не забувати, треба постійно згадувати, як все було. Збираємося біля штабу спротиву окупації в січні 14-го року. Там масова була бійка, коли тітушки побили активістів, то сьогодні там якби з своїми хлопцями ми будемо там згадувати ті події. У Дніпрі до Дня Героїв Небесної Сотні влаштували патріотичний флешмоб. Світлини всіх загиблих на Майдані виклали у надпис «Герої не вмирають». Пані Галина долучилася до пам'ятного заходу разом з онуком. Переконана, це дуже важливо. Щоб діти змогли з нами в місті вшанувати пам'ять погибших. І вони розуміли, вони маленькі, але повинні пам'ятати, щоб в їхній пам'яті залишилися ці люди живими. Над Дніпром молитва за Небесну Сотню разом молиться представники різних конфесій міста. В єдності наша сила. Минула шоста річниця кривавих подій на Майдані. Тоді за три дні у Києві було вбито 77 майданівців. В пам'ять про них на центральній площі Дніпра запалили свічки. Без історії не буде майбутнього у нас, тому нам треба пам'ятати, шанувати. Українські і велике-велике дякую загинули, говорити всім цим хлопцям, всім цим дівчатам, які тоді на Майдані полягли за те, що ми тут зараз з вами стояли. Лідія Дмитрашко, Олександр Вернегоров, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».